Після критики через поспішне виробництво і застосування, російська вакцина від коронавірусу «Спутнік V» була визнана ймовірно безпечною і ефективною згідно з даними розширених випробувань, які оприлюднив британський медичний журнал «Lancet». Незалежні вчені проаналізували надані Росією дані випробування третьої фази вакцини за участі щонайменше 20 тисяч осіб. Це, безусловно, епохальне событие. Всього в мірі є 4 вакцини, які опублікували результати, то, що називається, фази 3 іспитань. І наша вакцина входить в число 3 самых ефективных вакцин в мире, с эффективностью, которая показана в журнале Lancet, в 91.6%. Названа на честь першого у світі супутника, запущеного Радянським Союзом, вакцина «Спутник V» була схвалена в серпні, до початку будь-яких масштабних випробувань. Подібно до космічних перегонів часів Холодної війни, Москва прагнула бути першою у виробництві і використанні вакцини від коронавірусу. В огляді «Lancet» британські вчені Ян Джонс і Полі Рой визнали, що розробка вакцини піддавалася критиці за непристойну поспішність, скорочення термінів і відсутність прозорості. Але врешті-решт вони дійшли висновку, що результати, про які повідомляється, чіткі і демонструють науковий принцип вакцинації. А це означає, що тепер до боротьби за зниження захворюваності на COVID-19 може приєднатися ще одна вакцина. Russia certainly didn't do itself any favors in the credibility department by having approved the vaccine before they had even launched phase 3 trials. It's their own action that has created the skepticism around the vaccine that we've seen for months. But it's hard to imagine that they've just blatantly falsified the data that they sent to the Lancet. Results don't make it into the Lancet without careful peer review by international teams of specialists. And so I'm confident that the numbers that we're seeing in the Lancet are the real thing. One other important factor here is that the type of vaccine technology that they've used for Sputnik isn't the most complicated vaccine technology that's out there. I think that makes sort of acceptance of the idea that they got it right a little easier because it doesn't require a huge amount of innovation. Автори звіту у часописі Lancet заявили, що необхідні додаткові дослідження, щоб визначити, чи вакцина запобігає переданню вірусу від людини до людини, чи працює вона у безсимптомних випадках і як довго триває захист. Німеччина розглядає можливість використання вакцини «Спутнік V» всередині країни. Про це сказала канцлерка Ангела Меркель після публікації «Lancet». Президент Франції Еммануель Макрон кілька тижнів тому відправив делегацію до Росії і сказав, що переговори щодо вакцини «Спутнік V» були позитивними. Але він попередив, що вакцина повинна бути спочатку схвалена Європейським агентством з лікарських засобів, яке розглядатиме це питання наприкінці лютого. En fonction de ces résultats et des preuves, l'homologueront ou pas. C'est pas une décision politique, c'est ça que il faut comprendre. C'est une décision qui est scientifique. Вакцинація від COVID-19 стала гіркою політичною проблемою для багатьох країн ЄС, розчарованих повільними темпами затвердження і застосування вакцин. Замість того, щоб дочекатися регуляторного органу ЄС щодо ліків, Угорщина самостійно стала першою країною ЄС, яка схвалила вакцину «Спутнік V». 2 лютого вона отримала першу партію з 40 тисяч доз. Відповідно до угоди, підписаної з Москвою у січні, Угорщина отримає достатньо вакцини «Спутнік V» для вакцинації 1 мільйона людей протягом 3 місяців. A központosított brüsszeli vakcina beszerzés kudarcot vallott. Ez európai emberek életét és az európai gazdaság mielőbbi újraindítását teszi kockára. Ezért új beszerzési források után kellett néznünk. Крім використання у Росії, «Спутнік V» отримав дозвіл щонайменше в десятці країн, включно з Білоруссю і Сербією. Оскільки «Спутнік V» може зберігатися при температурі від 2 до 8 градусів за Цельсієм, його легше транспортувати, ніж вакцину Pfizer-BioNTech, яка вимагає наднизьких температур зберігання мінус 80 градусів. Публікація «Lancet» – це поштовх до так званої вакцинної дипломатії Росії, що допомагає Москві зміцнити свої позиції на світовій арені. Кремль заявив, що працює над збільшенням іноземного виробництва. Казахстан почав виробництво власної вакцини «Спутнік V» на внутрішньому ринку і розраховує виробляти до 500 000 доз на місяць до квітня. Індія проводить власне випробування третьої фази «Спутнік V» і погодилася виробляти більше 100 мільйонів доз на рік. А бразильська фармацевтична компанія повідомила, що комерційне виробництво «Спутнік V» планується розпочати у квітні. Poor and lower middle income countries
have a need, and they've been somewhat abandoned by the rich countries manufacturing the other vaccines. And so they're going to take vaccine where they can get it. Russia is certainly going to try to play this into something to their advantage over the longer haul, not only politically, but I think also for Russia's pharmaceutical industry. They're going to try to create some credibility, I think, for other pharma products coming out of Russia that haven't had any kind of international market so far. Також планується випробувати комбінацію двох доз вакцини – Sputnik V з щепленням Oxford-AstraZeneca. Дослідники хочуть дізнатися, чи вакцини краще захищатимуть від мутацій коронавірусу при їхньому спільному застосуванні.